В окупованій Новій Каховці ЗСУ вразили пункт управління російської армії. Про це повідомляє Центр стратегічних комунікацій ЗСУ. Зазначається, що удар по військовому об'єкту окупантів було завдано близько 10 ранку 9 серпня. В мережі вже з'явилося відео, на якому видно величезну хмару диму та пилу на місці влучань. Також в місцевих чатах мешканці міста пишуть про два прильоти по електромашу, де базувалися окупанти.